Це перша конференція в Нідерландах саме. І за ініціативою всіх вчителів нашої фундації «Українці в Нідерландах», тому що нам важливо обмінятися інформацією, важливо зробити робочі групи, які б працювали над тим чи іншим напрямком питання саме освіти закордонної української школи. Мета саме перше – обмін досвідом. Друге – це спробувати разом вести українську мову як другу іноземну в країнах перебування. Ми саме по Нідерландам, тому що це дуже важливо. Я приїхала з Франції, і ми маємо українську парижську школу вже 15 років. Ми співпрацюємо з міжнародною українською школою, яка штаб-квартира в Києві. Ми єдина українська школа у Франції, яка надає можливість підготуватись до державної атестації і отримати державний атестат. Чому українська мова потрібна? Тому що діти, які приїздять з України на якийсь період, вони мають бути в французькій школі. І завжди треба очікувати місце, бо дуже багато іноземців, і ви не завжди маєте, скажімо, той клас, який відповідає вашому віку. В українській парижській школі ви продовжуєте клас в клас, ви здаєте атестацію, ви маєте вступати без ЗНО в один вуз в Україні, і це якимось чином дає можливість підняти престиж української освіти, української мови. І моя мета приїзду в надзвичайне королівство Нідерландів на цю прекрасну конференцію для чого? Щоб ми об'єднали всі наші зусилля в так званий Український альянс. Це манера на зразок французького альянсу. Я приїхала з Німеччини, зараз я мешкаю в Дюссельдорфі 3 роки. В Німеччині досить розвинені недільні школи, це формат недільної школи. В Мюнхені, Берлін, Франкфурт. В Дюссельдорфі ми тільки започатковуємо недільну школу, називається «Рідне слово». Ми робимо акцент на те, що дитина не може отримати, відвідуючи школу в Німеччині. Це українська мова, українська література, історія України, географія України і, звичайно, українські традиції. Мене звуть Вікторія Іваністайн, і я представляю українську недільну школу Кобзар в Норвегії. Школа існує при українській громаді в Норвегії. Дітям, які народжені в Норвегії, є можливість вивчати мову, пізнавати традиції, долучатися, згуртовуватися. І ми дуже раді, що маємо таку можливість об'єднати українців, які потрапляють до Норвегії, завжди шукають контакту з українцями. І школа є таким осередком, де і батьки можуть себе задіяти, і діти долучаються до культури, вивчення або незабування української мови. Наразі є 6 українських шкіл в Нідерландах. Перша школа відкривалася за підтримки посольства, це школа «Веселка». Далі з'явилася ідея взагалі відкрити школу в Гродінгені. На початку було 4 дітей, з них один з них – мій син. І потрошку до нас почали приєднуватися інші українські діти. Друга школа була в нас українська школа в місті Амстердамі. Ми працювали командою. В нас було 6 людей активних на той момент, які вирішили на кінець надати статус, офіційний юридичний статус української діаспори в Нідерландах. 6 людей зібралося, зареєстрували організацію і почали діяти. Мало людей, але ми по крупинці збирали кожну школу.